проєкт забезпечення житлом вимушених переселенців презентували в Ужгороді. У рамках візиту заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка з представниками закарпатської влади відвідали житловий комплекс «Квадрат». Створено, так сказати, банк землі, тобто це сформульовано в рамках державного підприємства, яке акумулювало в собі різні земельні ділянки, які є у державній власності. І відповідно сьогодні ми говоримо про ділянку площею 3,6 гектара. Площа забудови складає, яку ми передаємо нашому закарпатському забудовнику на обмін в житловий фонд. Оскільки у забудовника кілька квартир уже готові, аби переселенці не чекали кілька років, поки проект реалізують, дійшли згоди передати ще до кінця цього року помешкання для проживання сімей ВПО. До прикладу, ось такий стан готовності однокімнатної квартири в одному з будинків. Власник отримає в такому вигляді, як ви бачите, стяжка на підлозі, штукатурка стін, вікна, вхідні двері, розведена електрика, розведена вода, розведена каналізація, заведений домофон, інтернет, опалення, люди вирішують своїм. Газу нема, ні, газу нема. Тут все на електриці, в квартиру заведено 18 кВт електроенергії, відповідно електричні панелі вішаються і обігрів вода йде від електричного бойлера. Ремонт та обмалювання помешкань за фінансової підтримки ООН. Аби наміри стали реальністю, підписали інвестиційну угоду. Меморандум про тристоронню співпрацю забудовника Закарпатської ОВА та УВКБ ООН. Ми показуємо нашу роботу, ми готові участвувати в цій програмі. І як для того, щоб це пришвидшити, ми готові віддавати вже зараз квартири, а потім отримувати, потім будувати. Квартири, які тут вже є сьогодні, будуть обміняні в рамках програми земельного банку, який нами сформований і створений на початку року. Якась частина квартир буде передана там в цьому році, інша частина квартир, ви бачите, проводиться будівництво інших багатоповерхівок, да, і воно в порядку черги буде вже видаватися далі. Тобто обмін земельної ділянки на квартири. От сам задум даного земельного банку. Закарпаття прийняло найбільшу кількість переселенців. Це наразі великий прецедент по кількості ВПО в Україні. Ми знаємо, що збільшення населення в регіоні сягає 40%, тому потреба у житлі теж зросла. Для УВКБ ООН важливо підтримати органи влади у прагненні допомогти внутрішньо переміщеним особам у питаннях житла. Потреба у тимчасовому житлі переселенців, що перебувають у Закарпатті, а їх понад 150 тисяч тільки зареєстрованих, ще стільки ж мешкають у приватному секторі, неабияка. Це важлива ініціатива взагалі по Україні. У нас є декілька проєктів саме з того, щоб побудувати такі комплекси повністю для внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, у нас фінансування поки що на це немає. Саме тому і на прикладі Закарпатської області сьогодні в такому от форматі ми вже починаємо отримувати квартири для внутрішньо переміщених осіб, і це також важливо. Якщо проект у Закарпатті ефективно запрацює, стане прецедентом для мирних регіонів країни щодо забезпечення житлом переселенців. У рамках робочої поїздки краєм відвідали ще кілька стратегічних об'єктів. Були на підприємстві по видобутку сілі. Це, ну, важлива ініціатива, яка дійсно зараз важлива, тому що у нас є проблеми з підприємством «Артемсіль». Пообіцяли хлопці, що вже в січні ми отримаємо перші поставки технічно 40 тисяч тонн технічної солі. Це, ну, важливо для нашої країни. Також були на деяких релокованих підприємствах в одному з місць Закарпаття. Не можна казати саме де, були на підприємстві «Аякс». Ну, дійсно, це підприємство, гордість України, і хлопці розвернули тут виробництво. Також зараз відновлюють виробництво і в Києві. Ну, це лідер фактично охорони охоронних систем, тому дійсно велике їм дякуємо за те, що працюють. І я думаю, що це приклади для інших. Відвідали також і центр нейрохірургії та неврології. Нарешті в Довгобуд вдихнули нове життя. І зараз, як ніколи, слушний момент. Адже потреба в наданні високоякісних медичних послуг у Закарпатті суттєво зросла через воєнний стан.
Тут один з найкращих на Західній Україні центрів взагалі. І він обслуговує не тільки область Закарпатську, але й інші сусідні області, в яких є проблеми по нейрохірургії. Тут обслуговують не тільки цивільних осіб, центр займається і військовими, яких вже стабілізували в Дніпрі або в Полтаві. Далі вони приїжджають як сюди, так і в інші західні регіони. Більше тисячі військових вже пройдено через лікарні Закарпатської області. Тому приклад того, що ми не зупиняємось і намагаємось різними силами добудувати такі об'єкти, дооснастити, це важливо. Поговорили про те, що тут ще необхідність є в МРТ-апараті, в гамоножі. Будемо спілкуватися разом з міністром охорони здоров'я, з нашими партнерами, можливо, вони зможуть допомогти. Реконструкція корпусу на завершальній стадії. Тут усе продумано до дрібниць, максимально комфортно для лікарів та пацієнтів. Ось дивіться, тут хірург миє руки, коли він йде в операційну, і він вже обробляє їх стерильним антисептиком, і відповідно для того, щоб йому зайти, тут двері закриті, а в операційних повинні бути закриті, тому що вентиляція притяжно-відтяжна, вона створюється позитивний тиск, щоб повітря виштовхувалося звідси. То тоді ми беремо руку, просто проводимо сенсор і заходимо. Тобто воно не розстерилізовує. Обладнаний корпус, за останнім словом, техніки, згідно з медичною логістикою. Це медична консоль. Зараз я вам даже покажу. Вона рухається в любу, тобто тут буде стояти операційний стіл, там операційне світло. А це консоль, на яку раніше все обладнання, наркозно-дихальний апарат, навіть все, що потрібно, монітор пацієнта, воно клалося на підлогу і були, знаєте, як у нас дуже люблять, кабель по підлозі, і це в операційній не має бути. Це все обладнання буде кластися сюди. Тут є спеціально для цього розетки. Ось тут. Але крім того, що саме основне, що тут є вивід медичних газів. Кисень, гази, вивід для відведення газів з операційної і відсмоктувач, тобто вакуум. І це, мовно кажучи, все, що нам потрібно в операційній, тут є на цій панелі, на цій консолі. Ми не будемо, і вона може рухатися, це одна для анестезіолога, там для хірургів. І вона може рухатися навколо повністю операційного стола за рахунок того, що має ці два плеча. Три сучасні операційні, наркозні кімнати, відділ стерилізації, а також ангіограф. У планах придбати гаманіж для радіохірургії та МРТ. Дасть можливість розширити терапевтичне вікно при ішемічному інсульті з 4,5 годин, то що ми маємо зараз при тромболізисі, до 24 годин в деяких випадках. В більшості випадків це 12 годин, але в певних вибраних випадках це 24 години. Це дає можливість, в принципі, розширити той спектр послуг, який в нас є. В першу чергу операційні дозволять нам більше робити операції, залучити, можливо, спеціалістів інших спеціальностей також до роботи в таких хороших умовах. І збільшити кількість операцій в цілому, тому що вона і так зростає, і ті дві операційні, які ми маємо, вони просто вже нам не дають, не маємо можливості оперувати там повноцінно, тому що вже практично цілодобово вони працюють. Ми мали 1000 операцій 2 роки назад, в цьому році вже маємо 1350, тобто буде 1800, десь 1900. Мрії стали реальністю тільки через 12 років. Реконструкція стартувала ще у 2008 році. Через брак коштів об'єкт перетворився на довгобуд. Завершити роботи вдалося в рамках програми «Велике будівництво». У 2015-му важко, але він будувався, і після 2015 року він зупинився. І от ми його почали будувати в 2021-му, і практично вже на 99% всі роботи закінчені. Зараз іде монтаж обладнання. І от тільки зараз ми розуміємо, наскільки цей об'єкт важливий. Ми майже цього року на 1000 людей пролікували більше, ніж того року. Це завдячуючи хорошим лікарям, які працюють у цьому закладі. Тут проводяться надзвичайно складні операції. Це буде найкращий заклад, на мою думку, на Західній Україні. І з хорошими спеціалістами. Тому що наші нейрохірурги, вони відомі не тільки в Україні, навіть в Європі. До слова, центр чи не єдиний об'єкт, який завершать в умовах воєнного стану? Якщо чесно, то важко.
важко, тому що ми всі розуміємо, що зараз в пріоритеті інше. Зараз в пріоритеті – це перемога. Тому для цього об'єкта було надзвичайно складно його просувати далі, але потихеньку дещо виділили з обласного бюджету, дещо нам дали там деяку допомогу, так, і ми майже-майже вже підходимо до завершення. Я думаю, на протязі місяця-півтора ми можемо вже його здавати в експлуатацію. Спочатку 2009 році вартість цього проєкту було 8 мільйонів 500. Це проєкт та його вартість. Але з роками зрозуміло, що він перераховувався, ціли піднімалися, і зараз цей проєкт на завершенні вийшов 52 мільйони. От. Крім того, ще закупилось обладнання, це було майже 90 мільйонів, які нам дав державний бюджет. І завдяки великому будівництву цей проєкт у 2021 році був завершений. Попри складні умови та нестачу державного фінансування, закарпатська влада віднайшла кошти на завершення проєкту в обласному бюджеті завдяки підтримці усього депутатського корпусу.